Тесла від Ілона Маска, світло, от і ні. Російський окупант на Харківщині. Рашисти настільки швидко тікали із регіону, що позабували буквально все – від танку до голови. Тож для тих, кого цікавило, коли ж запрацює ленд-ліз, він вже запрацював, але поки що з боку Росії. Побачимо, що вони лишили. Я вас не знімаю, мені ребенку показав, не переживайте. Должны были там ремонтировать. База, я говорю, уже все проговорили. Они там старые